Припинок – Центральная городская больница. Наступный припинок – Стафеева. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок – Стафеева. Автобус рухається по маршруту номер 24. Припинок – Стафеева. Наступний припинок – Усходній мікрорайон. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Усходній мікрорайон. Припинок – Усходній мікрорайон. Наступний припинок – ФОК. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – ФОК. Припинок – ФОК. Наступний припинок – Гаврилова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Гаврилова. Припинок – Гаврилова. Наступний припинок – Палац спорту Вікторія. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Палац спорту Вікторія. Припинок – Палац спорту Вікторія. Наступний припинок – Тролейбусний парк. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Тролейбусний парк. Припинок – Тролейбусний парк. Наступний припинок – Новые Задворцы. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Новые Задворцы. Автобус рухається по маршруту номер 24. Припинок – Новые Задворцы. Наступний припинок – Автоаматоров. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Автоаматоров. Припинок – Автоаматоров. Наступний припинок – Белтрансконсалт. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Белтрансконсалт. Припинок – Белтрансконсалт. Наступний припинок – Машинського. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Машинського. Припинок – Машинського. Наступний припинок – Електротехнічний завод. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Електротехнічний завод. Припинок – Електротехнічний завод. Наступний припинок – Середня школа номер 32. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Середня школа номер 32. Припинок – Середня школа номер 32. Наступний припинок – Гагарина. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Гагарина. Припинок – Гагарина. Наступний припинок – Шосейне. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Шосейне. Припинок – Шосейне. Наступний припинок – Гаражі. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Гаражі. Припинок – Гаражі. Наступний припинок – Базагородніни. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Базагородніни. Припинок – Базагородніни. Наступний припинок – Клари Цеткін. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Клари Цеткін. Припинок – Клари Цеткін. Наступний припинок – Городская больница номер 1. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Городская больница номер 1. Припинок – Городская больница номер 1. Наступний припинок – Пригородний вокзал. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Пригородний вокзал. Припинок – Пригородний вокзал. Наступний припинок – Республіканське. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Республіканське. Припинок – Республіканське. Наступний припинок
Міцкевича. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок Міцкевича. Припинок Міцкевича. Наступний припинок Советская. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок Советская. Припинок Советская. Наступний припинок завод газоапарат. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок завод газоапарат. Падрыхтуйце прыездныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак завод газоапарат. Канцавы прыпынак.